12 на годинниках, 4 години в Україні тривають президентські перегони. Хто встиг віддати свій голос? Як відбувається волевиявлення в Києві і регіонах? І чи багато порушень зафіксували? Про ці та інші новини докладніше далі. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Цими хвилинами в ЦВК завершується перший брифінг. Там працює наш журналіст Даніл Снісар. Даніл, вітаю. Про що говорили в Центрвиборчкомі? Олю, вітаю ще раз. Ну, власне, голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук розповіла про те, що в Україні вчасно майже усі дільниці почали працювати, окрім трьох. І всі вони у Київській області, проте дві з них відновили роботу близько 11-ї години. Ще одна в селищі Ізмаїл Київської області, на жаль, наразі не працює, тому що там виявили проблему із печатком. Загальна активність, згідно із даними Центрвиборчкому, складає нині 16,8%. Це по всій території України. І, власне, ситуацію, яка склалася на дільниці у Ізмаїлі, зараз будуть говорити на засіданні комісії. Тому ми продовжимо слідкувати за ситуацією і будемо повідомляти нові подробиці далі у випусках. Олю. Дякую, колего. Будемо чекати оновленої інформації на другу. Це був Даніл Снісар. Зараз він перебуває в ЦВК. Напередодні народні депутати від опозиційної платформи «За життя» поскаржилися до Центрвиборчкому на те, що окружні виборчі комісії не оприлюднюють свої рішення на сайті ЦВК. Сам факт відсутності таких оприлюднених рішень на сайті ЦВК, яка, власне, і розглядала нашу скаргу, і мав бути підставою розгляду нашої скарги. Я попередньо вивчив обставини скарги, і вам була надана відповідь листом, оскільки скарга була оформлена без дотримання передбачених 95-ю статтею Закону України, і вона підлягає поверненню без розгляду. Уже 4 години триває голосування. Як відкривалися дільниці і що зараз там відбувається, мої колеги розкажуть. У столиці виборчі дільниці відкрилися вчасно і без проблем. І одразу з 8-ї години черги. На голосування приходять з друзями та родичами. У Черкасах всенародне волевиявлення почалося із неабияким піднесенням. Істотних порушень спостерігачі поки що не зафіксували. Ледь відчинили двері, до столів уже шикуються черги. В Одесі зазначають, що кабінки надто прозорі. Тканина, якою вони звішені, дуже тонка. Крізь неї видно, як людина голосує. Таким чином, кажуть спостерігачі, порушується таємниця волевиявлення. У комісії пояснюють, таку тканину їм надала райдержадміністрація. Якщо сильно присматриватися, то вона прозрачна. Ми будемо старатися не допускати, щоб хтось підходив і заглядував, коли чоловік буде голосувати. На Запоріжжі вибори розпочалися з порушень. На одній з виборчих дільниць у центрі міста спостерігачі сиділи із саморобними бейджами з очевидними ознаками агітації за одного з кандидатів. Оскільки в даному випадку можна розцінювати світову гаму бейджа як агітаційну інформацію, тому буде составлено відповідний акт. І це не поодинокий випадок. Таких зафіксували і на інших виборчих майданчиках. Були й інші порушення. На 74-му окрузі на дільниці 230-890 відбулося фотографування бюлетня, що є порушенням. У Дніпрі від початку роботи дільниць вже проголосувало понад 15%. Щоправда, знайшли себе у списках не всі. Спостерігачі фіксують перші порушення. Помітили, як на одній з дільниць намагалися винести бюлетень. Вдалося завадити так званій каруселі. Уже в 28-му виборчому окрузі на одній з дільниць спостерігач зафіксував декілька бюлетнів з певною однаковою позначкою. Видав бюлетень по ксерокопії паспорта, що заборонено. Андрій Кравець, Леоніда Борін, новини, телеканал Інтер. За перебігом виборів пильнують правоохоронці. Сьогодні на порядок на дільницях забезпечують 40 тисяч силовиків. Вони вже зафіксували 150 порушень. В МВС кажуть, йдеться переважно про пошкодження та фотографування бюлетенів. Були також спроби підкупу виборців, але загалом ситуацію оцінюють як спокійну. Повідомлення про скоєння правопорушень під час виборчого процесу. Найбільше це Донецька, Київська та Дніпропетровська області. Значна кількість цих повідомлень пов'язана із незаконною агітацією, фотографуванням бюлетнів,
і також використання символіки тих чи інших кандидатів. Президент та прем'єр-міністр голосувати вирушили до Вінниці. На дільницю прийдуть по обіді. А спікер парламенту Андрій Парубій вже проголосував. На майданчику пригадав, як на попередніх президентських перегонах був спостерігачем. Розказав, як тоді за бюлетенями влаштовувалися годинні черги і не всі встигали проголосувати. Сьогодні на дільниці перед ним було лише четверо людей. Голова Верховної Ради закликав українців приходити на волевиявлення і обов'язково зробити вибір. Я голосував за Україну, перш за все. І тому дуже важливо сьогодні всім прийти на вибори. Дуже важливо сьогодні взяти участь в голосуванні, як наші бійці на передовій кожного дня тримають позицію проти російського агресора. Ми знаємо, як Росія хоче вплинути на вибори в Україні. І тому треба голосувати за Україну, за українську перемогу. І закликаю всіх сьогодні. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко прибув на дільницю в селі Іванковичі Київської області разом із дружиною. Потім закликав до голосувань всіх українців. Я проголосував за мир, за те, щоб наступні 5 років не було війни, не було нищети і розрухи. І хочу призвати всіх прийти в цей чудесний день і віддати свій голос за того кандидата, кому вони довіряють. Прийдіть, пожалуйста, на вибори. Я сподіваюся, що явка буде висока, оскільки люди... Большинство людей хочет мира и думаю, что очень много людей придет на избирательные участки. Народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Сергій Льовочкін зранку голосував у столиці. Політик зазначив, вірить у соціальну відповідальність українців і очікує, що більшість відкладе свої справи і прийде на виборчі дільниці. Сьогодні вибір між миром і війною. Я голосую за мир. Війна далі продовжуватися не може. І здесь важен каждый голос. Голос каждого человека, каждого гражданина Украины, который выбирает мир, а не продолжение войны. За мир напередодні помолилися у Києво-Печерській лаврі. У богослужінні взяли участь усі небайдужі до долі країни. Розповіли, у так званий день тиші вирішили провести час у молитві. Божа допомога має в будь-якій справі, яку робить людина. Без Божої допомоги, без Божого слова, без благословіння, ну, так заведено. У нас не можна починати будь-яку справу. Давайте ми з вами змінимо своє життя в кращу сторону. Саме краще треба починати з себе, з покаяння, з молитви, не красти, не обманювати, не робити лихе біди людям, тому що це повернеться вам сторіцею. Храни вас і Господь, і Боже благословіння, нехай оберігає вас. І на цьому у мене все. Оновлену інформаційну картину дня готуємо на 14-ту. Дякую, що ви з нами.